Ушомирська громада – одна з найбільш перспективних громад Житомирської області. До її складу увійшли 6 колишніх селищних рад і очолює ОТГ Людмила Мала від «Слуги народу». Політики звітували публічно для своїх виборців. В цьому році ми пріоритети надаємо розвитку медицини в нашій громаді. Завершили освітлення всіх наших сіл, покращуємо інфраструктуру, розвиваємо спорт у нашій громаді. Детальніше про зміни у минулому році розповідали депутати партії «Слуга народу». Зокрема, Андрій Васянович допомагав вирішувати проблеми, з якими зверталися виборці. Звернули жителі одного сіл у зв'язку з тим, що відсутня вода в селі. В зв'язку з тим, що води опускаються вниз і рівень води дуже впав. Було зразу ж звернення від жителів села і на сесії було прийнято рішення, що потрібно провести воду в селі, тобто пробурили скважину. В громаді активно працює програма президента «Велике будівництво», в рамках якої створюють дороги. А вже у цьому році планують звернути увагу на освіту. Плануємо побудувати новий корпус ліцею. Для цього подали необхідні документи до Житомирської обласної ради, щоб наш проект включили в програму співфінансування. Також голова громади поділилася грандіозними планами на розвиток громади. Ті села, які доєднались, на цей рік плануємо теж зробити ми ще ремонт декількох будинків в культурі, працюємо над свердловинами і, звичайно, дорожне покриття тверде, асфальтове. Це і в Жабче, це і в Ушомирі, і в Білошицях. Це ми на цей рік запланували туди вкласти кошти.